Проект міського бюджету сформовано з урахуванням діючого бюджетного та податкового кодексів України та проекту основних напрямів бюджетної політики. При прогнозуванні дохідної частини міського бюджету враховано основні показники економічного і соціального розвитку міста на 2016 рік, фактичне виконання доходів за 2012-2014 роки та очікуване виконання за 2015 рік. Прогнозний обсяг доходів загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів міського бюджету обраховано в сумі 271 760 8 тисяч гривень, що становить 110% більше очікуваних надходжень 2015 року. Розміри соціальних стандартів здійснено на підставі рекомендацій Міністерства фінансів України з урахуванням запровадження нових розмірів мінімальної заробітної плати. З 1 січня 1378 гривень, з 1 травня 1450 гривень та з 1 грудня 1550 гривень на місяць. Із збереженням співвідношення між посадовим окладом працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки та мінімальною заробітною платою. Так як на даний момент Державний бюджет України не прийнято, то відповідно до статті 77 Бюджетного кодексу України в проєкті бюджету міста враховано обсяги медичної, освітньої субвенції та реверсної дотації на рівні 2015 року. Загальний обсяг видатків міського бюджету на 2016 рік пропонується затвердити у сумі 651 541 тисяч гривень, з яких видатки загального фонду бюджету 529 586 тисяч гривень, в тому числі субвенції з державного бюджету соціального характеру 216 204 тисячі гривень, видатки на утримання установ для виконання програм міського значення 313 382 тисячі. В тому числі медична та освітня субвенції 131 492 5 тисяч гривень. Видатки спеціального фонду міського бюджету передбачено у обсязі 121 955 5 тисяч гривень, в тому числі кошти, що передаються із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку 89 921 4 тисячі гривень, з них соціальні субвенції 50 тисяч гривень. В проєкті міського бюджету на 2016 рік передбачено профіцит у загальному фонді та профіцит у спеціальному фонді у сумі 89 921 4 тисячі гривень на обсяг коштів, що передбачається із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду для проведення капітальних видатків. Із загального фонду міського бюджету на виплату заробітної плати працівникам галузі бюджетної сфери в проєкті міського бюджету передбачається спрямувати 196 892 тисячі гривень, що складає 62,8% загального обсягу видатків та дасть змогу забезпечити протягом 2016 року підняття розміру мінімальної заробітної плати у два етапи і збереження співвідношення між посадовим окладом працівника першого тарифного розряду та мінімальною заробітною платою, а також забезпечити доплатами та надбавками обов'язкового характеру працівників галузі бюджетної сфери та виплату її матеріальної допомоги на оздоровлення при наданні щорічних відпусток у відповідності з нормами бюджетного законодавства. На проведення розрахунків за спожиті бюджетними установами міста енергоносії проєктом бюджету передбачено 20 276 8 тисяч гривень, що складає 6,5% загального обсягу видатків. Для розрахунку потреби в коштах на оплату комунальних послуг та енергоносіїв у 2016 році базові обсяги пропонується збільшити в середньому на коефіцієнт 1,1. На харчування дітей в освітніх закладах пропонується направити кошти в сумі 18 611 тисяч гривень з розрахунку денної грошової норми на харчування учнів, загальноосвітніх шкіл 12 гривень, вихованців ДНЦ 21 гривень, що складає 5,9% загального обсягу видатків. На оплату медикаментів та харчування закладів охорони здоров'я передбачається спрямувати кошти в сумі 7 059 002 тисячі гривень. Кошти на реалізацію місцевих регіональних програм по загальному фонду бюджету передбачено у сумі 45 865 5 тисяч гривень, що складає 14,6% загального обсягу видатків згідно податком всім до рішення.
Видатки на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, а також видатки з оплати послуг та відрядження у проєкті передбачено сумі 11 177 400 гривень. Кошти, що передаються із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку, а це 27%, пропонується спрямувати на проведення капітальних ремонтів, реконструкції, будівництво об'єктів соціально-культурної сфери, житлового фонду та доріг міста. Із цільового фонду утвореного органу місцевого самоврядування, який формується за рахунок надходжень від розміщення зовнішньої реклами, у місті пропонується спрямувати 286 200 гривень. Бюджет міста на 2016 рік є збалансований. Після прийняття закону України про державний бюджет України на 2016 рік у двотижневий строк з дня його офіційного опублікування міський бюджет на 2016 рік буде відкореовано. Прошу підтримати. Дякую за запитання по таблиці. Прошу. Це так, бюджет прийняти безперечно за тиждень, він фактично є технічним. Коли буде прийняти державний, будуть відбуватися коригування. Я би ще хотів попросити вас і Михайловича, голову бюджетної комісії, що коли ми будемо дійсно приймати, як це каже, настоящий бюджет, коли після прийняття держави, щоб ми підготувалися до цього грунтовно. Тобто, щоб депутати всі отримали хоча б за день за 20 матеріали. Бюджетну комісію ми провели розширено, щоб не міг взяти участь кожен бажаючий, і громадськості, і журналісти, щоб це було відкрито і прозоро. І щоб всі були знайомі, це в першу чергу. Думаю, це приймається? Так. Чи ще якісь зауваження пропозиції? Якщо ні, пропоную даний проєкт рішення прийняти в цілому.